Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун. 100% протоколів близько 9 ранку сьогодні опрацювали у Великобірківській громаді. З 4 кандидатів на голову громади переміг Любомир Ковч. За нього проголосували 1547 осіб. Також там обрали 22 депутатів на 22 округах. Загалом проголосували 1928 із понад 3700 виборців. Працювало 5 дільниць, повідомив голова територіальної виборчої комісії Віктор Костанович. За його словами, до складу Великобірківської громади увійдуть селища міського типу Великі Бірки, села Малий Ходачків та Костянтинівка. У Нараївській сільській громаді Бережанського району також опрацювали 100% протоколів. На голову з 5 кандидатів обрали Євгена Депського, повідомила голова місцевої виборчої комісії Ганна Стрихар. З 72 кандидатів у депутати обрали 26. На дільниці проголосували 3105 осіб. Із майже 5,5 тисяч виборців працювало 14 виборчих дільниць. До Нараївської сільської громади війдуть 7 сільських рад, це 18 сіл. У Млиновецькій сільській громаді Зборівського району працювали 63% протоколів. Наразі серед 3 кандидатів на голову сільської громади лідирує Василь Пихальський. Підраховують також 14 депутатів, які перемогли 47 кандидатів. У громаді діяло 9 дільниць, на яких зареєстровано понад 2800 виборців. З них проголосували 796, повідомила голова комісії Наталія Наконечна. 100% протоколів працювали у Вікнянській сільській громаді Гусятинського району. Головою громади обрали Степана Господарика. Також обрали 14 депутатів і 43 кандидатів. Із 2828 зареєстрованих проголосували майже 1700 осіб, повідомила заступниця голови територіальної виборчої комісії Марія Прок. За її словами, до громади входитиме 9 сільських рад, це 10 сіл. За словами Ігоря Процика, вибори відбувалися за мажоритарною системою, а саме переміг кандидат, за якого проголосували більше виборців. Також Ігор Процик розповів, чи зафіксували під час виборів порушення в цих громадах. Порушення є більш процедурними, які не впливають на встановлення підсумків голосування. Але все ж таки, як ми бачимо, тенденція зберігається від виборів до виборів, на жаль. Перш за все, це те, що виборці приходять на виборчу дільницю без документів для отримання виборчого бюлетеня. Тобто це паспорт або тимчасове посвідчення. Були також такі порушення, які стосувалися нестачі необхідної кількості виборчих скриньок і комід для голосування. Це було пов'язано із тим, що в законі чітко прописано, в залежності від величини виборчої скриньки, яка відповідно вимірюється кількістю виборців, скільки повинно бути як стаціонарних виборчих скриньок, так і переносних для організації голосування за місцем перебування, а також відповідно кабін для голосування. Ось ще одна така була особлива річ в селі Млинівці. Виборчі кабіни стояли біля вікна. Що це означає? Це порушує принцип таємності голосування, таємниці голосування. Так, тобто виборець інший чи інша особа могла з іншої сторони зайти і подивитися, як виборець голосує. Тобто це є порушення принципу таємниці голосування. Також було питання щодо відсутності на деяких дільницях так званого протоколу про ранкове або підготовче засідання відповідно дільничної виборчої комісії і про підсумкове. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, під час виборів до охорони порядку залучили 305 поліцейських і 13 військовослужбовців батальйону Нацгвардії, що дислокується в Тернополі. На територіальних виборчих дільницях працювали 28 поліцейських, на дільничних виборчих комісіях – 168. Як повідомив Сергій Крета, під час підготовки та проведення виборів повідомлень про порушення виборчого законодавства до поліції не надходило. Як повідомив новинам Суспільного прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко, перші вибори вчора відбулися в 92 громадах України. Зараз сформована 941 громада, у Тернопільській області є 51 громада, до якої входять 513 населених пунктів. 2 мільйони євро має надати Тернополю Міжнародний європейський інвестиційний банк. За ті кошти планують закупити 15 автобусів. Сьогодні 33 депутати на позачерговій сесії Тернопільської міськради проголосували, щоб дозволити комунальному підприємству «Міськавтотранс» взяти участь у проєкті «Міський громадський транспорт України». Голосуючи, врахували пропозиції депутатів Івана Зіння та Тараса Білана, щоб не закупляти автобусів, які виробляє країна-агресор.
Депутати також проголосували, щоб надати місцеву гарантію для кредитування. Це означає, якщо підприємство «Міськавтотранс» не зможе самостійно повернути кредит, то борг покриватимуть з міського бюджету. Проєкт передбачає пільгове кредитування на 13 років зі ставкою 2,5% та відтермінуванням повернення коштів на 3 роки після завершення пільгового періоду. Вже близько року часу ми плідно працюємо з Міністерством економіки, також з Міністерством інфраструктури, для того, щоб Тернопіль взяв участь в загальноукраїнському проєкті, який називається «Міський громадський транспорт України». Ми попали в цей проєкт, буквально в суботу отримали підтвердження з Міністерства економіки, що ми маємо можливість ще до кінця цього року підписати попередні угоди з банком. Умови, надзвичайно, дуже лояльні. Сьогодні практично нереально знайти коштів на такий довгий термін під такі відсотки, тому я дякую депутатам за підтримку. Сподіваюся, нам вдасться ближчим часом цю угоду підписати і вже в 2020 році оголосити тендер, провести тендерні закупівлі і запустити цей новий громадський транспорт на нашу мережу. Підписувати фінансову угоду буде міський голова Сергій Надал, а директор «Міськавтотрансу» укладатиме договір з фінансовим управлінням Європейського інвестиційного банку про погашення заборгованості та виконання гарантійних зобов'язань. З пам'ятника Пушкіну в Тернополі зняли костюм Йоулу Пуккі. За словами директора Тернопільського туристичного інформаційного центру Тараса Ковальчука, це зробили через те, що тернополяни висловилися проти такої новорічної декорації. Ми бачили в соціальних мережах, як розділили суспільство на дві частини. Одна частина була за, друга була проти, але саме гірше, що ці події додали дуже сильно політичного окрасу, якого ми не планували і не хотіли би взагалі додати. Тому вирішили, щоб не продовжувати цей шум, критику з двох сторін і конфліктні відгуки в соціальних мережах, вирішили повернути пам'ятник у попередній вигляд. Нагадаю, пам'ятник Пушкіну одягли в костюм Йоулу Пуккі в п'ятницю 20 грудня. Тоді ж до п'єдесталу прикріпили дощечку з ім'ям фінського різдвяного персонажа та поруч поставили ялинку. За словами Тараса Ковальчука, костюм пошили з 15 метрів тканини, використали наповнювач, щоб він був об'ємним. Виготовляли костюм 2 тижні, заплатили за нього 4 тисячі гривень. Це кошти підприємців файного зимового містечка, на території якого розташований пам'ятник. Тарас Ковальчук назвав таку декорацію хай. Туристичним підходом. Як до цього тоді поставилися тернополяни, дивіться. Краще б був звичайний пам'ятник, бо так-то смішно виглядає якось. Не знаю, може і прикраса, але виглядає не дуже, я б сказав. Моя думка, що краще б було його не одягати. Чому? Тому що, якщо вже поставили пам'ятник, цю людину, значить, за щось треба було б пошанувати, розказати дітям, наприклад, людям молодим, за що його пошанували і за що йому поставили пам'ятник. От, я не дуже схвалюю я просто взагалі не розумію мотивації. Ні, ну, трохи жорстко, якщо чесно. Навіщо таке робити? Не знаю. Цікаво, хто це зробив. Здається, що на час різдвяних свят це непогана ідея, чому б і ні. Тобто його ж, в принципі, не демонтують і нічого поганого з ним не станеться. Після різдвяних свят цей монтаж знімуть, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17 годині.